Власне, Кримки, ось це маленьке село, росіяни не можуть захопити вже місяцями, і тому така ж ситуація може бути в тій же Курській і Білгородській областях, коли РДК і Легіон там закріпляться. І, до речі, минулого тижня я навіть говорив про те, що цей от їхній рейд під Білгород і Курськ, це називається пошуміти, показати, наскільки дирявий кордон. А вийшло по факту не те, що пошуміти, а вийшло те, що вони отримують і ведуть бої в цих населених пунктах і на ворожій території і надалі. І цілком можливо, що це може перерости вже в досить тривалу оборону. І більше того, в цих областях ще й весь тиждень по факту прилітало по нафтопереробних заводах, і вже якось це все виглядає бідово для них. Ось так, до прикладу, зустрічають вечір місцеві мешканці в Білгороді. І справді реально почало попахувати димком в цих областях. Російська пропаганда, давай тоді думати, що робити. І тут треба щось знищити. Але не якийсь там радянський танк чи бетер. Як вони по-їхньому, це треба штотувати американське, від це все там і запіндосав. І тут російські так звані воєнкори видають смішну базу, де заявляють, що знищили американські гелікоптери Black Hawk біля населеного пункту Козинка на лінії Харківської і Білгородської областей. І цей гелікоптер ви точно вже бачили раніше. Ми ще зараз подивимося, як він виглядає в українському варіанті. Про цей відомий там чорний яструб американці навіть знімали фільм ще в 2000-х, який називався «Падіння чорного яструба». І це було про операцію в Могадішо в Сомалі проти піратів. Таких вертольотів у нас насправді лише декілька. Офіційно було відомо про передачу двох, навіть не від американської армії, а тоді мова йшла про купівлю в приватної компанії-посередника, який ці гелікоптери отримував і модернізовував. І мова йшла про два. Якщо говорити про, можливо, більшу кількість, то минулого року чеські волонтери оголошували про збір на ще один, це якби третій. І вони знайшли теж цей гвинтокрил в приватного власника. Він був готовий його продати, але чи його купили, насправді невідомо. І це дійсно класні гелікоптери. На них, до речі, встановлюють і системи оповіщення, і системи захисту, в тому числі від зенітних ракет. Тому сам Black Hawk доволі він безшумний. І це якось ми поговоримо детальніше. Там це за рахунок спеціальної конструкції лопатей. Загалом ГУР дало свою відповідь. Вони оприлюднили відео саме цих двох гелікоптерів, і прес-служба розвідки особливо нічого там не коментувала і не пояснювала. Вони лише коротко написали, що всі борти в робочому стані, далі виконують завдання. А чорноротим пропагандистам та їхнім рабовласникам із Кремля, які поширюють фейки про начебто збиття гелікоптера воєнної розвідки України, слід менше зловживати спиртним. І запостили відповідне відео. Саме так, до речі, виглядають наші яструби, саме в такому кольорі. Зрештою, і росіяни в свою чергу не надали ніяких фактів, американських деталей, які вони так люблять шукати в підбитій західній техніці і показувати, возити їх там по всій. Ось так виглядають наші два яструба. І повернемось до карти, тому що того дня таки уразили гелікоптер. Щоправда, на території військової частини в Придністров'ї. Це справді зовсім поряд з Україною. А саме місцеві бачили безпілотник, який пролітав біля, як вони називають, реверсного мосту. Ось тут знаходиться ця реверсна розв'язка, і безпосередньо знищили вже російський Мі-8 на аеродромі. Якщо подивитись по прямій, ось цей аеродром, це нам показує по карті якихось 6,5 кілометрів.
І, до речі, про причетність нашої розвідки до цього це зразу спростував речник Андрій Юсов. Загалом ось так прилетіло по цій мішці. І продовжуємо працювати з картою. Будемо тепер говорити безпосередньо вже про наш фронт на нашій території. Розпочнемо з району Мар'їнки. Тут росіяни проводять регулярні атаки в напрямку Георгіївки вздовж цієї дамби. І станом на зараз бої тривають вже в самому селі. Зокрема, на цьому напрямку працює наша 46-та бригада, яка відбила доволі потужний штурм росіян саме на цій ділянці фронту. От навіть показано геодані. Ворог рухався неподалік православного храму Московського патріархату в напрямку Георгіївки. Але наші FPV-дрони, як ви бачите, виявилися сильнішими за російські скрипи. Також по відео видно, що працювала там наша Стугна, яка, ну це далі зараз ще друга FPV-шка добиває. Це в нас російська БМП-шка, добиває російську БМП. І також там працювала Стугна, от якраз цей момент. Запустила протитанкову ракету, знищено російський танк. Як ми бачимо, там навіть зірвало башту, здетонував боєкомплект. І також там працювала відповідно і наша артилерія. Загалом летіло все в комплексі. В результаті знищено два ворожих танки та три бойових машини піхоти. Якщо говорити про Красногорівку, ось тут північніше, то тут в цьому напрямку в росіян вже давно не було ніяких просувань. Вони одного разу там знатно вихопили. До речі, якраз третя штурмова вперше опублікувала відео боїв за цей населений пункт, як готували, щоб вибити звідти росіян. Це от обов'язково треба подивитись, оскільки тоді ворога з Красногорівки реально дуже швидко, я б сказав, миттєво вибили. Бійці з позивними СТЕТ і МОРОН говорять про те, що завдання було поставлене в другій ночі, а вже зранку вони виїхали на штурм. Такий був своєрідний ефект неочікуваності. Дали запрос на арту і мінометку. Все. Соотношение потерь у нашей пехоты было втрое меньше, чем у противника. Это как минимум то, что я знаю точно без теоретических допущений. Также в пользу того, что у нас намного больше раненых, а не убитых, в отличие от противника, где убиты были все. То есть эвакуация, оказание помощи, все было на нормальном уровне, и мы спасли всех раненых. А ты сейчас хочешь прорекламировать третью штурмовую? Передать свой опыт перевода сюда? Просто люди. Немає. Є задача, є план, є обльот, є все. Рука руку миє. Да. Було уничтожено смежними силами до 4 машин противника. И уже нашими силами до пехотного взвода также нивелирован плацдарм в самом поселке. Надо учесть, что это было не просто там пехота в поле, это уже был укрепленный противник в населенном пункте с учетом там дооборудованных позиций. И у них было с собой боеприпасы в их боевых машинах, они их выгружали. То есть, ну, вообще участок был опасный. Конечный результат – полностью выровненная линия фронта, зачищенные дома, и весь противник был уничтожен, потому что эвакуации раненых у них не было, не было возможности никак провести эту эвакуацию, поэтому мы делаем вывод, что они все были уничтожены. Конкретно мертвых противника там пехота наблюдала, но их никто не считал, собственно. Еще один момент. То есть все они были ликвидованы. У них ни документов, ни шевронов, и форма разная. У когось была жаба, у когось мультик. А хтось такий полубомж взагалі. І зброя стандартна 74-ті, тобто не 12-ті калаші. Тобто це якийсь такий підрозділ середньостатистичний, але на диво ж там дуже такі характерні піки виявилися.
всегда сложно вести какие-то действия, операции без рекогносцировки, без предварительного там боевого наказу, в каких-то новых направлениях. Это очень большой объем работы, который был сделан максимально оперативно, что позволило противникам не дать возможности, пока мы еще не вступили в бой, усилиться еще сильнее укрепиться, наладить логистику, подвести к себе уже снабжение, пробиться, соединить линиями сообщения свои силы на этом плацдарме со своими основными силами. За счет скорости этих событий и штурмовых действий мы смогли нівелювати зародиша, їх попитку прориву. Так як ми підрозділ відомий, легендарний, я би навіть сказав, то відповідно на складні ділянки, я так розумію, що нас направили для того, щоб професіонали зробили свою роботу. Ми знаємо, що ми робимо, як ми це робимо, і ми на цьому спеціалізуємося. І тому во всі точки, в яких противник досягає якого-либо успіху, опасного, маючого угрозу, нас одразу ж кидають для того, щоб ми там уладили обстановку. За що? Ну от і це справді так і є, тому що третю штурмову відправляли і на допомогу в Авдіївці нашим підрозділам. Вони, зокрема, забезпечували частково і вихід, також робили в рейди в тилові місця в Авдіївці, де вже засіли росіяни. Тому те, що цей підрозділ вважається одним, те, що ця бригада вважається однією з найкращих в Україні, це правда.